Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Продовжуємо розмовляти саме про ось цих російських псевдо, не знаю, просто назвімо їх от російськими пропагандистами, медійниками, назвати їх язик не повертається. Напередодні, я нагадаю, що то случилось із російським пропагандистом Захаром Прилєпіним у російській Нижньогородській області. Підірвали автомобіль Audi, у якому їхав українофоб, письменник і член партії «Справедлівая Росія». Захар Прилєпін, він важко поранений, а водій загинув. Сьогодні вже пропагандисти повідомили, що Прилєпін живий, його вивели із медикаментозного сну, а стан його, за словами медиків, є стабільним. Однак, незважаючи на те, що вижити вдалося, це неабияк налякало російських пропагандистів. І вони, знаєте, так трошечки переживають, так би мовити, тільки тепер уже не за великою побіду, а за своє життя. Коли хтось угрожає вас убити, вірте йому. Тому я завжди так остро реагую на всі призови физического устранения граждан Российской Федерации. Вот начиная от того, что пишут украинцы, ну, там списочки свои составляют, до, извините, вот этих призывов мочить охраноту. Я просто слишком хорошо, слишком хорошо знаю тех, с кем 33 года прожила в одной стране. Я знаю, на что они способны. Я помню, какие они мне еще тогда в Фейсбуке писали сообщения, с какими подробностями. И знаете, вот с каким смаком они описывали, как они будут меня убивать. И знаете, вот эти вот просто все эти фантазии, да, много раз повторенные, да, и много раз уже эти картинки у них в голове складывались, да, и это все на самом деле наложило свой отпечаток. Ну, страшно, то й страшно, нічим не можемо і не хочемо помочь. Знаєте, російські пропагандисти в лютому 22-го року, вони сиділи слиною, плювалися і розповідали навколо дуже радісно про те, як добре, що російська армія вбиває українців. А тепер, здається, у їхні голови, якщо це можна так назвати, приходить оте усвідомлення, що українці зроблять усе можливе, аби кожен, хто заохочував цю війну, зокрема й пропагандисти, понесли справедливе покарання. Якщо ті доживуть, звісно, до міжнародного кримінального суду, так, до судових якихось засідань. Але тепер вони зрозуміли, що ще й на території Росії важко почувати себе безпечно, тому що один крок вліво, один крок вправо, один крок не у ту медійну стратегію, яку обрали у Кремлі чи у їхній оцій ФСБ, і можна от повторити долю або Владлена Татарського, якого підірвали, ну, або Захара Прилєпіна, який дивом вижив після того, як його автівку теж підірвали. Ну, але ці розмисли залишимо російським пропагандистам. Зрештою, оцей вогонь, ось це полум'я під казаном війни оцієї розпалили, в тому числі і вони, велика їхня заслуга у тому, тож нехай думають, як їм далі з цим жити або не жити. Ми ж з вами на трохи повернемося до території України, поговоримо про ті теми, які зараз важливі для українців. Це робота. Робота, яка дає нам змогу і жити у ці складні часи, і робити внески, донатити на українські сили оборони, так? І, можливо, навіть трошки більше відчувати себе в безпеці, якщо можна так сказати, у сучасному світі і у тому стані війни, в якому ми зараз перебуваємо.